До лікаря через податкову, кому, як і для чого варто оновити дані в реєстрі пацієнтів. Неправильна експлуатація пічного опалення – причина кожної п'ятої пожежі в області. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. На Хмельниччині виріс попит на отримання реєстраційного номера облікової картки платника податків, раніше відомого як ідентифікаційний код. У деяких населених пунктах за місяць кількість виданих номерів зросла вдвічі, розповіла начальниця управління податкових сервісів Головного управління Державної податкової служби в області Лариса Вдовиченко. Зі слів відвідувачів, такий номер потрібен насамперед дітям для подання його в медзаклади. Педіатр написала в вайбер-групу, що для дитини потрібно обов'язково зробити ідентифікаційний код. Хмельничанка Тетяна чекає на отримання реєстраційного номера облікової картки платника податків для своєї 9-річної дитини. Надійшло, розповіла, повідомлення про його готовність через півтора дня після подання документів. Я маю свій особистий податковий кабінет, і для мене це не склало ніяких таких складних завдань – зайти, зареєструвати, саме дитину просканувати свої документи. Місяць чекала на подання документів для отримання реєстраційного номера для своєї 4-річної дитини хмельничанка Олександра. Реєструвалася, розповіла, в електронній черзі. Для того, щоб відвідувати педіатра. Нам повідомили, сказали, що треба, щоб до нового року всі були з кодами. Номер облікової картки платника податків потрібен для оновлення даних у реєстрі пацієнтів, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Це пов'язано з постановою Кабміну від 1 жовтня про зміни до програми медичних гарантій, де обов'язковою є верифікація пацієнта. Згідно даних Національної служби здоров'я України, близько 5 мільйонів пацієнтів є неверифікованими. Тобто питання, чи є вони зараз в Україні, чи вони живі, чи вони обслуговуються нашими медиками. Серед цих майже 5 мільйонів понад 4,5 – це діти до 18 років. До кінця цього року, розповідає Борис Ткач, для підтвердження особи реєстраційний номер має бути в дітей віком старших за 14 років. Від 14 до 18 вони отримують ID-паспорт, ID-картку, і туди вже ідентифікаційний код може бути внесений. А для дітей до 14 років поки що нам залишають такий світлий проміжок до 1 лютого. Потрібно оновити шляхом внесення або ідентифікаційного кода, або написання відмови від отримання ідентифікаційної коди, підтвердження свідоцтвом про народження. Декларація неверифікованого пацієнта стає неактивною. Невідкладну допомогу йому, зі слів лікарки загальної практики сімейної медицини Марії Сивак, нададуть. А, до прикладу, відкрити лікарняний не зможуть. Це просто відсутність на можливості нам працювати повноцінно працювати з цими деклараціями, видавати їм лікарняні, які прив'язані до ідентифікаційного коду. Про необхідність оновлення даних сімейна лікарка, в якої з 1800 декларантів 1000 – це діти, повідомляла, каже, на прийомі і телефоном. Загальну кількість неверифікованих пацієнтів не називає, каже, щодня з'являються нові. Відсотків, напевно, 0,5. Спочатку щось штики там ставали, запитували, а чому нам не 14 років, наприклад. А потім далі, особливо, коли є діток багато в сім'ї, чомусь там зроблені ідентифікаційні коди. Можливо, коли робили старшим, паралельно робили маленьким діткам. Хмельничанка Наталія, яка привела на прийом 3-річну доньку, про нововведення розповіла, знає. Так, ми чули, думаємо робити. Директорка міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, до складу якого входить 14 амбулаторій Хмельницької громади, Валентина Гесаль, каже, рекомендує не зволікати з оформленням дітям реєстраційного номеру облікової картки платника податків. Ми нікого не примушуємо, але ми просимо це зробити зараз, тому що з 1 березня вже наступного 2025 року НСЗУ не буде платити за неверифікованих пацієнтів. У нас зараз задекларовано більше 21 тисячі дітей, із них майже 17 тисяч – це діти до 14 років. Ми не зможемо цю всю інформацію зібрати там 27-28 лютого, тому ми робимо це поступово. Зі слів начальниці управління податкових сервісів Лариси Вдовиченко, є кілька способів оформити дітям реєстраційний номер облікової картки платника податків. Перший – стати в електронну чергу, наразі запис там на 2 місяці наперед, у визначений час прийти в податкову з документами і в разі справності всіх сервісів за 15 хвилин отримати номер. Другий спосіб – через електронний кабінет платника податків. Один з батьків заповнює відповідну інформацію зі свідоцтва про народження дитини, зі свого паспорта, заповнюючи поле там, де представник.
відмічає податковий орган, в якому він хоче отримати документ про присвоєння номера, підписує електронним цифровим підписом і дитина включається в реєстр. На порталі «Дія» є свідоцтво про народження дитини в документах батьків. І після присвоєння номера ця інформація вже висвічується в розділі «Повна інформація про дитину». Зі слів Лариси Вдовиченко, установи, які мають доступ до порталу «Дія», можуть зробити шерінг, отримати електронну версію документа. Робиться запит і приходить код підтвердження, батько підтверджує чи мати, і та установа отримує PDF-ний файл з інформацією про код, там і свідоцтво про народження, все. Включити дитину до реєстру, каже Лариса Вдовиченко, можна при народженні, при реєстрації свідоцтва про народження у межах послуги «Е-малятко». У ніч на 8 листопада внаслідок російської атаки в Хмельницькому районі пошкоджень зазнав житловий будинок. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. З його слів, обійшлося без жертв. На місці побували наші кореспонденти. Вночі була тривога, ми сиділи в коридорі, це вже друга. І потім спочатку стріляли, потім почало жужжання його. І різкий удар. Вийшли на вулицю. Повного шиферу, камінців, там горіло. Наша квартира, дякувати Богу, тільки тріщина на потолку. Хата вся, як кажуть, зовсім не принадлежить, як кажуть, встановлена. Бабуся була на коридорі, вирушила сирену. Ми тут не були присутні, бо ми, як кажуть, приїхали до мами. 20% з усіх пожеж в області спричиняють порушення правил експлуатації пічного опалення. Розповіла головна інспекторка відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Хмельницького районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Ганна Іванова під час рейду селами Хмельницької громади. Цього разу акцентували увагу на дотриманні правил пожежної безпеки в будинках, де проживають сім'ї з дітьми. Ми так помаємо, сидимо і розпалюємо. У хаті тільки пічне опалення, розповідає мати 4 дітей Алла Таманчук. Про безпеку, каже, намагаються дбати. Ми на зиму два рази губку чистимо. Ми палимо пічку тільки тоді, коли є присутній вдома я. Або я, або старший син. Старшому сину 16 років. Тобто, він вже правила безпеки теж знає. Співробітники ДСНС перевірили пічне опалення в Олишині, Іванківцях та Черепові Хмельницької громади, розповідає інструктор служби Фелікс Лукащук. Акцент під час рейду, каже, робили на будинках родин із дітьми. Дуже близько меблі знаходяться від пічки самої. Пічка буде розігріта і буде пожежа, до прикладу, від того, що меблі нагріються і буде горіння. Великі тріщини, от ви бачите, немає металевого листа. Багатодітна мати Черепівки Світлана Борізюк каже, про вказані інспектором недоліки знає і планувала їх усунути. Я це знаю, такі порушення. Я знаю, бо я вимітала вчора саджу, то я мала ще її поправити, але так вийшло, що нас попередили, але я не встигла. За порушення правил пожежної безпеки у побуті людину неможливо притягнути до відповідальності, говорить головна інспекторка відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Хмельницького районного управління ДСНС Ганна Іванова. Тому залишається проводити отакі бесіди, роз'яснювальну роботу і доносити ті правила пожежної безпеки до дорослих, до дітей, аби не сталося біди. За словами Ганни Іванової, з початку року в області виникло 1336 пожеж. Це на 71 менше, ніж за аналогічний період торік. У середньому, розповідає, 20% із них спричиняють порушення правил експлуатації пічного опалення. 7 листопада у Хмельницькому волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» оголосили про початок збору теплих речей та засобів обігріву для фронту. Збір назвали «Зігрій воїна». Станом на сьогодні наші хлопці, які повертаються волонтери з поїздок, вони говорять про те, що запити мають сезонність і вже пішли запити на грілки, пішли на газові балони, на теплі речі, на якісь такі засоби, які можуть дати можливість нашим військовим як зігрітися в бліндажі, так і нагріти їжу. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимося!